Житомирі за адресою Майдан Корольова, 5 відкрили центр військового рекрутингу. Усі можуть знайти там представників різних військових частин і дізнатися необхідну інформацію про ту чи іншу бригаду. Ми хочемо, щоб люди мали можливість прийти не в ТЦК, бо дуже багатьох є побоєння, що їх зразу заберуть, вони потраплять не в той підрозділ, який вони хочуть. Але тут звичайний айтішник може прийти і там обрати для себе специфіку проходження служби, ту, яку він хоче. Відкриття такого центру – це гарний приклад для громад, які мають його наслідувати, і для того, щоб насправді у жителів області була можливість по-новому подивитися на процес мобілізації і, можливо, самому вибрати ту військову спеціальність чи ту військову частину, яку би вони хотіли. У центрі рекрутам нададуть інформацію про діяльність різних підрозділів, найбільш затребувані спеціальності та усе про період навчання. А також ветерани зможуть дізнатися про пільги та програми, які забезпечує держава та місто. Можна буде максимально широко знати про ті потреби, які є для Збройних сил України. Ми продовжуємо мобілізацію. Мені надзвичайно приємно, що Житомирщина була і залишається одним із лідерів по мобілізації. І наші земляки продовжують боронити нашу землю. Наразі у центрі працюють представники 6 різних підрозділів. Старший лейтенант 148-ї окремої артилерійської бригади розповідає, найбільше люди цікавляться якістю озброєння, забезпечення та харчування. У нас забезпечення в повному обсязі, грошове забезпечення в повному обсязі згідно посади посадового окладу, харчування у нас на найвищому рівні, командний склад бригади – це надзвичайно професійні люди, які прекрасно розуміють свою справу і працюють над перемогою. Наразі більшість охочих приєднатися до лав Збройних сил України – це молоді люди. Вони мають більше мотивації та бажають захищати свою державу. У нас вакантні посади є дуже багато, але найбільше нам потрібні розрахунки артилерійські, нам потрібні водії, це дефіцит, нам потрібні оператори типу крило і квадрокоптерів. Немає непотрібної спеціальності. У день офіційного відкриття до центру рекрутингу прийшов житомирянин Іван. Він вирішив приєднатися до батальйону безпілотних систем десантно-штурмових військ ЗСУ. У цивільному житті чоловік ремонтував автомобілі, тож хоче і надалі займатися цим у армії. Потрібно все одно свій вклад якийсь внести в нашу перемогу. Все одно треба йти служити, а в ТЦК йти невідомо, куди потім попадеш. Центр військового рекрутингу працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8:30 ранку до 17:30 вечора, а також у суботу з 9:30 до 14:00. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Я підключаю свого дрона зараз через Wi-Fi до телефона. Якщо на камері дивитися, то тут ще можу показувати, скільки метрів донизу. Ще можу зробити фото і зняти відео. 10-річний Ніколай показує, як керує дроном. Хлопчик відвідує гурток «Роботік ЗТ» на базі одного з житомирських позашкільних закладів освіти вже півроку. Там і навчився керувати коптером. Спочатку нас вчив вчитель складати Лего Віду, потім Лего Спайк Прайм і Лего Майндшторм. Потім мені купували дрони і я летів на дроні. Заклад навчає дітей керувати дроном ще змалечку. Тож тут можна побачити учнів в 4-11 класів. Керівник гуртка розповідає, таку навичку вихованці опановують поступово. Спочатку на теоретичних заняттях розповідається про анатомію самого дрона, з чого він складається, потім про пульт, калібрування пульта, потім повороти, різноманітні трюки. Потім можна переходити і до практики. Починають з найлегшого – DJI Tello квадрокоптера. Стабілізація у нього горизонтальна, тобто найлегше ним керувати за допомогою телефону. Можна ще до нього застосувати ось такий пульт. Дітки молодшого віку сміливо можуть на ньому літати, оминаючи перешкоди, робити всякі різноманітні трюки. І саме це дозволяє діткам розвивати свою просторову уяву. FPV-дрон має дещо складнішу технологію, тож його опановують вже старші учні. Спочатку навчають літати за допомогою симуляторів. Дозволяє навчити дитину в перегонах, наприклад, брати участь
також зйомку можна робити. І саме головне, що це FPV-дрон. Тобто керування тут дуже чутливе, і якщо дитина навчиться їм керувати, можна сміливо сказати, що він уже досвідчений пілот. Для того, щоб навчитися на середньому рівні керувати таким дроном, треба в симуляторі десь приблизно до 72 годин політати. А Дмитрій демонструє, як користується FPV-окулярами. Ця техніка дозволяє побачити ту саму ж картинку, яку діти бачать у симуляторі або з камери дрона. Зараз я себе абсолютно впевнено почуваю. Перший раз мене трошки колихало, що, в принципі, нормальна реакція. Але я швидко відійшов від цього, і в мене все було добре. Було складновато починати. Тоді дрон мене абсолютно точно не слухав. Рухи мої були невпевнені, різкі. Зараз я це все роблю плавненько, так, акуратно. Щоб навчити дітей чітко керувати дронами, у навчальному кабінеті поставили перешкоди. Одному з хлопців така практика вже допомогла зайняти третє місце на змаганні з електрольотів. Треба було спочатку пролетіти три пілони, як продемонстровані ззаду. І потім полетіти на іншу секцію, підняти грузик і поставити його чітко в лунку. І потім приземлитися. Я цю трасу, пам'ятаю, пройшов ідеально, але по часу трошки не встиг. Для такого навчання дітей забезпечили усією необхідною технікою. 3D-принтери закупили дрони, квадрокоптери закупили пульти управління, окуляри, інше обладнання, де можуть діти працювати. Плюс частково наш закуплені вже конструктори Arduino для складання безпосередньо дронів для навчання дітей. На сьогоднішній день у нас 6 дронів є, отакі, які сьогодні демонстрували. Плюс батьки теж зацікавлені і окремі в наші вихованці, здобувачі гуртків мають свої особисті квадрокоптери, і це чудово, вони приходять до нас, навчаються. Плюс закупили програмне забезпечення, закупили симулятори. База, дійсно, її потрібно буде розширювати, ми над цим працюємо. На наступний навчальний рік планують, щоб діти вміли не лише керувати дронами, а й складати їх. Під час повномасштабної агресії Росії важливо допомагати учням опановувати такі вміння. Самі ж діти вже знають, ким хочуть бути, та навіщо їм ці технології. Може, буду допомагати військовим. Взагалі хочу в кібербезпеку, але це можна використовувати як і додаткову освіту. Я хочу потім допомагати військовим, і мені подобається літати на дроні. Ось такі зовсім юні, але цілеспрямовані та відповідальні діти, які вже побачили наслідки війни на власні очі. Це ті, хто розуміє, що допомога ЗСУ наближає нас до перемоги. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1. Літо – період сезонних ягід та фруктів. Люди на ринках активно купують черешню, чорницю, малину, персики та абрикоси. Скільки у вас коштує черешня? 65 гривень. А звідки привозите? Кам'янець-Подільський. Черешня одеска – 60 і по 70 гривень. Персик одеський – 60 гривень, абрикос – 70, нектаринчик – 90. А скажіть, люди купують? Звісно, купують. Купують, вже ціна така нормальна. Найчастіше на прилавках можна побачити черешню. Вона має безліч сортів та відповідно різняться і ціни. Це черешня Вінницької області, місто Могилів-Подільський, тут теж спеця моєї Молдавії, дуже смачна, вже зараз йде солодка, взагалі без кисличка черешня. Яка ціна? Дивіться, кордія сорт, вважається пізній, твердий 100 гривень кілограм і сорт. От не пам'ятаю, правда, який, але дуже солодка, дуже гарна, 80 гривень кіло. Ціни на черешню впали чи зросли? Дивіться, в принципі, вони зараз приспустили, зараз іде самий пік, зараз можна вибрати гарну, крупну і смачну черешню, в принципі, по середній ціні. Порівняно навіть з минулим тижнем, така черешня коштувала дорожче. У лісах вже збирають і чорницю. Ці свіженькі ягоди бачимо і на ринку. Скільки коштує у вас черниця? 40 гривень півлітрова, 80 літрова. 50 і 120. Це літро. Це півлітрово. За півлітрову баночку ж малини потрібно заплатити приблизно 40 гривень. Це шовковиця. 20 гривень. За півлітра? Так. А ось найдешевша полуниця коштуватиме від 65 гривень. Вибір фруктів та ягід зараз досить різноманітний. Проте не варто забувати, що вони можуть містити нітрати. Тож, купуючи їх, потрібно дбати і про безпеку для свого здоров'я. Введено 460 актів про порушення законодавства під час здійснення перевірок вантажів та 63 під час здійснення перевірок пасажирів. Значить, одним з ключових порушень інспектори виявляють, це порушення режиму праці та відпочинку водія. Значить, в частині відсутності протоколу перевірку адаптації тахографу, відсутності особистої картки водія та цифрового тахографа,
відсутності щоденних реєстраційних листів режиму праці та відпочинку водія, так звана тахокарта, відсутності роздруківки даних роботи та відпочинку водія. Також основне з порушень є відсутність певних документів під час перевезення вантажу, а саме товаротранспортна накладна. За звітний період, тобто перший квартал на території Житомирської області, трапилось 28 транспортних, дорожньо-транспортних пригод за участю ліцензованого автомобільного транспорту. З них 22 пригоди саме з вини перевізника, зареєстрованого в Житомирській області. За результатами розгляду справ про порушення вимог законодавства України про автомобільний транспорт, відповідальність за які передбачена статтею 60 Закону України про автомобільний транспорт, винесено 425 постанов про застосування адміністративно-господарських штрафів. З них 367 постанов на суб'єктів господарювання, які здійснюють перевезення вантажів, та 58 постанов на суб'єктів господарювання, які здійснюють перевезення пасажирів. Загальна сума штрафів склала за перший квартал 2024 року понад 3,1 мільйона гривень. Сплачено до бюджету за перший квартал, враховуючи попередні періоди, це 3,8 мільйона гривень. В першому кварталі на виконання розпорядження голови ОВА спільно з працівниками патрульної поліції здійснювались перевірки для посилення контролю за дотриманням комендантської години при здійсненні господарської діяльності операторів таксі. Під час здійснення перевірок було виявлено 22 порушники, які здійснювали перевезення пасажирів без ліцензії, про що складено відповідні матеріали, саме за статтею 164 КУпАП та подалі скеровано до суду. Окремо слід зазначити, що транспортні засоби, які мали ознаки порушення нормативів, габаритів або габаритних параметрів, були супроводжені до найближчого місця зважування для здійснення габаритно-вагового контролю. Для шести з них було застосовано блокуючі пристрої для заборони подальшого руху таких транспортних засобів. Після усунення недоліків транспортні засоби продовжили рух. Відділ державного нагляду контролю в Житомирській області і надалі здійснюватиме заходи державного нагляду контролю щодо додержання вимог законодавства під час здійснення перевезень пасажирів та вантажів.